Основними шкідниками яблунь являються це попелиця. Ви можете дізнатися, коли у вас з'являється попелиця. Це коли згортається листя, і коли ви розгортаєте його, ви побачите всередині малесеньких чорних або зелених жучків. Або ще може бути, коли скручується листя, там може бути бавовняна совка. Вона теж є як шкідником основним, що вона з'їдає квіти або самий плід, коли вже він сформований. Перед цвітінням, а точніше під час цвітіння, є основним шкідником – це оленка волохата. Оленка волохата з'їдає весь квіт, і плід взагалі не формується, немає зародку. Під час, коли є сформований плід, може бути шкідник пильщик, може бути так само совка і може бути довгоносик. Хвороби на яблунях в основному проявляють себе під час перепаду температур. Після перепаду температур, наприклад, від низької температури до високої, чи навпаки, можуть з'явитися грибкові хвороби. Основною грибковою хворобою яблунь являються борошнисто росам, плямистості, різні види. На гниття яблунь ви можете використовувати препарат «Магнікургард». Він покриває сам плід якби захисною оболонкою, і вона вже не розвивається далі на всі інші плоди. Свіч можна використовувати так само препарат, який йде на гниття, але вже там коротший термін очікування. В основі обробітку саду можна поєднувати бакові суміші. Бакові суміші ви поєднанням інсектицида і фунгіцида. Основним є поєднання бакові суміші, це є препарат Хорус, або енджіо, або ампліго. Хорус є фунгіцид, який є препарат від хвороб. Актара і енджіо є інсектициди, препарати від шкідників.